Знайомтесь, це Ольга. Зазвичай вона бадьора та життєрадісна, але кожному знайоме відчуття, коли енергії на все просто не вистачає. Постійна втома, відчуття слабкості та відсутність сил не дають зосередитись на роботі та вести нормальний спосіб життя. Причини різні – стрес на роботі, різка зміна погодних умов або інтенсивний темп життя. І організм виходить з ладу. Чому так відбувається? Енергія в організмі виробляється на рівні клітин, і коли відбувається збій в їх роботі, кількість виробленої енергії знижується, а продукти обміну навпаки накопичуються. Так розвивається слабкість та хронічна втома. Зазвичай хронічна втома накопичується місяцями. Проте відновити енергетичний обмін можливо. Французька компанія Biocodex створила препарат «Стимол». «Стимол» містить амінокислоту L-цитрулін та малат – природні речовини, які беруть участь у нормальному енергетичному обміні організму. «Стимол» виконує дві важливі функції – активує утворення енергії на клітинному рівні, а також сприяє виведенню з організму продуктів обміну. Кому ж рекомендувати «Стимол»? Покупцям, що запитують щось від перевтоми, слабкості та сонливості. Також «Стимол» доцільно рекомендувати тим, хто купує вітаміни для відновлення сил. А ще «Стимол» для тих, хто прийшов за тонізуючими засобами на рослинній основі. Рекомендуючи «Стимол», зауважте, щоб швидше відновити сили та енергію, візьміть «Стимол» – французький препарат при хронічній втомі та слабкості. «Стимол» можна придбати у вигляді розчину з запахом апельсину або розчинного порошку із запахом полуниці. Як приймати «Стимол»? «Стимол» слід застосовувати внутрішньо, попередньо розчинивши вміст пакетика у 100 мл води або підсолодженого напою. Дорослим слід приймати по одному пакетику 3 рази на добу. Дітям від 6 років – по одному пакетику 2 на добу. Рекомендуйте «Стимол» покупцям при хронічній втомі та слабкості, щоб додати життю енергії. Увага! Рекомендація «Стимолу» може підвищити кількість ваших покупців. Більше інформації про «Стимол» ви можете дізнатись на нашому сайті